Народна пісня – це феномен культури. Для українців пісня має особливе значення. Наші предки вкладали в неї всю душу. Так розважалися, сумували, виховували дітей, передавали настрій. І з піснею жили. Саме народна пісня гуртує навкруги себе талановитих і неперевершених учасників вокального ансамблю «Дивоцвіт». Існує при Низівському будинку культури. Творчість ансамблю справедливо вважають перлиною не тільки селища, а всього району. Я тут працюю з 2000 року з колективами вокальними. І за цей час багато що змінилося. Але не змінилась любов наших дівчат до народної пісні. Я вам скажу, що це «Дивоцвіт». Це кращі люди селища, це золотой фонд. Це всі жінки без музичної освіти, я вам скажу. Нема таких, що в нас музична освіта. Разні всі голоси. Ну, вони якось так привикли вже до себе от, і люблять співати. За це їм точно вдячна. І я думаю, що вони роблять велику справу, бо вони зберігають народні ці традиції і передають, вон у нас дівчинка зі школи, вони передають свій любов, прививають молоді до пісні, до нашого краю, до свого села. Керівник вокального ансамблю Наталія Куліжнікова. Жінка викладає спів і диригування у Сумському вищому училищі мистецтв і культури імені Дмитра Бортнянського. Вечорами після роботи проводить репетиції у рідних низах. Репертуар у нас українські народні пісні. От, значить, я роблю їм обробки спеціально для їхнього складу, щоб йому було зручно співати. І пісні сучасні тих композиторів, які працюють з народними хорами. Святак, Конощенко, Авдієвський. Всі ці відомі такі на всю Україну. Акомпанує учасницям вокального ансамблю чоловік пані Наталії – Анатолій Куліжніков. Слухати їхній спів, говорить, не втомиться ніколи. Сначала хор був великий, сах завода, а потім розвалився, сах завод, да? Всі роз'їхались. І потім ансамбль тут організувався, Наталія Вікторівна організувала. Що поють, люблять, п'ють. Одна з пісень ансамблю стала гімном селища Низи. Стихи написала місна наша, да, в хорі пела, як її звали, да? Таня Ткаченко пела. А ми з Володимиром Жиєм, Майборода такий є, Володимир, гармоніст величайший, да? Ми з ним тут написали цю пісню. От. І от так, вийшла пісня, дуже красива пісня, все время поємо. Без виконання цієї композиції не обходиться жодна культурна подія у селищі. Унікальні краєвиди, щедрість і доброта місцевих жителів, їх працьовитість і наполегливість. Про все це йдеться в пісні. Земля, батько й мати землю.
Життя у селі буває непростим, розповідають дивоцвіти. Домашнє господарство, щоденні турботи і робота відбирають чимало сил. Але на репетиції завжди йдуть із задоволенням. Тут можна відпочити, розрадити душу і набратися сил для нових справ і звершень. Кожен йде, щоб трошечки душу свою десь розрадити. От ми прийшли, поспівали, повеселилися, якісь проблеми вдома в кожного нагоріли, вони тут розказали, і вроді трошки на душі аж полегшало. Любов до пісні учасники колективу передають прийдешнім поколінням. Спочатку чоловік сюди ходив. Він каже, поки ж ти будеш мене ревнувати, чи що? Іди ж ти зо мною. Пішла ж я зі ним же ж. Тоді так вийшло, що ми з ним удвох ходили, нас і так і нравиться. В мене дочка тоді виросла, та що тут аж пошти ходилася в клубі. Теж закінчила культпросвітне, поки могла, ходила. Тепер теж в декреті, теж ж нікуди не ходить. Так вона. Як кажу, точно на ентузіазмі. Немає тут таких не грошей великих, не поощрень здорових. Кожен худе. Серед учасників колективу «Дивоцвіт» і старші, і молодь. Аміна навчається в 9 класі і співає в колективі майже 2 роки. Відданість і щирість його учасників захоплює, говорить дівчина. Я дуже вдячна Наталі Вікторівні за те, що вона до нас приїжджає, нас вчить чомусь, що ми співаємо, що нас бачать, що ми гордість нашого села. І за те, що ми її, і, звісно, іноді розстроюємо своїми ошибками, ми все одно стараємося достигнути лучшого, займати призові місця, перше, друге, третє. «Дивоцвіт» – незмінний учасник селищних та районних свят та фестивалів. Без них не обходиться фестиваль народної творчості «Хліборобська пісня», фестиваль-конкурс хорового та фольклорного мистецтва «Співодари». В Сумському районі працюють 48 бібліотечних закладів, 48 клубних закладів, 3 мистецькі школи. То, що стосується клубних закладів, в них займається 180 аматорських колективів, творчих колективів. І в них беруть участь майже 2,5 тисячі аматорів сцени. Всі вони учасники наших районних та обласних свят, конкурсів, фестивалів. Це в першу чергу районного фестивалю «Хліборобська пісня», районного фестивалю хорового та фольклорного мистецтва «Співодари», районного фестивалю хореографічного мистецтва «Гармонія весни». Вони з задоволенням беруть участь в цьому фестивалі. І районна державна адміністрація, голови сільських селищних рад, їх виконкоми велику увагу приділяють і в пріоритети ставлять галузь культури. Тільки в 2017 році, в минулому році, на ремонти, на поточні та капітальні було витрачено 5,5 мільйонів гривень. В цьому році ми також очікуємо таку ж саму суму. Підтримує творчі колективи і місцева влада. Аби репетиції та концерти були більш комфортними, дбають про стан селищного будинку культури. Культуру ми також поставили якби на перше місце, тому що за останні 3 роки ми в клубі зробили ремонт в 3 кімнатах в холі, провели більш якісне і, мабуть, модернізоване опалення. Клуб у нас опалюється, працюють художній колектив, фольклорний колектив. Підтримуємо, збираємося шити нові костюми. Виділили кошти на сесії селищної ради. Зараз будемо шити костюми, щоб співати на «Хліборобську пісню» у 2019 році. Виступити в нових костюмах. Черговий візит керівника районного відділу культури не обходиться без подарунків. Завжди люди, глядачі задоволені, коли ви виступаєте на сцені. І це ми бачимо на всіх наших фестивалях, на районних фестивалях «Хліборобської пісні», на фестивалі хорового та фольклорного мистецтва «Співодари». Ви завжди найкращі. І сьогодні, користуючись нагодою, я хочу вручити вашому колективу чайник для того, щоб ви з великим задоволенням відпочивали після виступів, під час репетицій, згадували наш Сумський район, згадували всі пісні, вивчали нові пісні. І відділ культури ще займається ж туризмом. Ми для вашого колективу даруємо такі листівки «Сумський район туристичний, пам'ятки архітектури та монументального мистецтва». Тут є, до речі, і ваші об'єкти з низів. Дякую. Назву для колективу його учасники обрали самі.
Тому що ми такі дивні квітки. Тому що в нас колектив такий більше молодіжний. До нас сюди приходять і діти, і школярі, і дівчата, які вже більш постарші. Ну і не забуваємо наших ветеранів. Без них же ми теж нікуди. Дивоцвіт – це гармонійний колектив, який об'єднує в собі безліч талантів. Вокальні здібності кожної з учасниць ансамблю вражають. А в думках завжди зі мною біла хата над водою, світить вікнами сільської доброти. В радості і печалі рідне село згадаю, душу мені зігріє ласка і тепло, наче у сні ясному знову лечу додому, кличе мене до себе рідне село. Не менше захоплення викликає спільна творчість солісток. Різні голоси і тембри зливаються у багатогранну і дивовижну пісню. Яскраві, красиві і талановиті. Саме так можна описати унікальний творчий колектив Сумського району «Дивоцвіт». Ви ж бачите, які вони. Вони ж красуні. Ну красуні дівчата ж у нас. Шо у фольклорному? Це ж не, як кажуть, там бабушки фольклорні. Ні, вони в нас красуні дівчатки. Що тут так само? Вони ж, ну, цвітообщество нашого Низівського. «Дивоцвіт» заслужено називають творчою перлиною Сумського району. І це, говорять учасники ансамблю, тільки початок. Нам хочеться і обласні конкурси, і плануємо і на всеукраїнський конкурс. Чим здивувати і привабити публіку, говорять, є.